Там что, распаковочка зубной щетки из AliExpress. Такая коробка ось. И опис. Вибачаю за якісь зйомки. Ну. Так, така коробочка. Давайте, можливо, зважимо. Саму зубну щітку. Так, вона приходить. Так запаковано. Має вагу 47 грам. Ну, якщо покласти цю ж насадочку, то вийде 52 грама. Так, тепер що? Приступимо безпосередньо до... Гарно запакована, доїхала, до речі, не помялася, нічого. З цієї сторони вона закрита у нас таким міні-кейсом. Поверхню має для того, щоб язик чистити. Так воно виглядає. Вказівник положення. Механізм відкривання. Просто повертаємо вліво. Бачимо, тут є в нас грані. Тобто для того, щоб її встановити, нам необхідно. Тут паз є. Він повинен. Тобто ми заходимо в отвір, так вставляємо, прокручуємо і фіксуємо цим пазом в цьому отворі. Фіксуємося. До речі, ці насадки змінюються, є запасна в комплекті, запакована така ж сама. Органи управління. Тут, я так розумію, якась індикація має бути. Давайте вставимо батарейку. Вставляється батарейка у нас. Ага, тобто теж провертаємо десь на 30 градусів, може трошки більше. І от у нас виходить цей ковпачок, знімається з пазів. Вставляємо то, акумулятор такий є. Так, мінусом до ближче до ручки. Знову ж таки закриваємо шляхом провертання. Так, тепер перевіряємо її роботу. Нажимаю кнопку. Чуєте, як вона працює. Тобто, якщо таке прикласти до руки, то відчуваються мікровібрації. Ось так, якщо може комусь буде щось видно, якщо прижимати, то відчувається. Тобто, якщо буде чистити зуби, то якби прикольна штука. Довше нажимаємо, вона просто вимикається і все. Ну ось, весь огляд. Давайте я її вже важив в упаковці, тепер ми зважимо її. Без упаковки. А, почекайте, ну тут же ж у нас ще акумулятор. Чекайте, дуже тяжко відкривати. Так, цей механізм. Ось так, ставимо її. Що ми бачимо? А ми бачимо, що вона має вагу 45 грам. Так, такий короткий огляд зубної щітки рекомендую. Тобто за такі гроші вона коштує, скажімо так, по вартості нормальної зубної щітки, звичайної. Купляєте собі електричну зубну щітку, плюс ще одну насадку маєте, по суті, дві зубні щітки. Рекомендую.